Моя мрія – стати вчителем гімнастики. Я хочу вчити людей всяких трюків. Я хочу бачити усмішки і чути слово «дякую». Я мрію стати футболістом. Я в цю гру граю з дитинства, і на цій грі можна заробити гроші. Ці гроші я потрачу на своїх батьків та сестричку. Я хочу стати візажистом, тому що я хочу зробити свій салон краси, та щоб там працювали мої подруги. Ще в мене є одна мрія – стати художником і зробити свою галерею в Англії. І щоб мої найгарніші картини висіли в найкращих галереях. Я мрію поїхати на X-Factor, пройти фінал та стати співачкою. Я хочу надалі себе розвивати, співати, танцювати, малювати. І не буду звертати уваги на всі перешкоди та йти вперед. Я хочу стати вчителем математики, інформатики, фізкультури. Я навчу дітей на математиці знати цифри. На уроках інформатики будуть знати програми. На уроки фізкультури будуть здорові. Це моя мрія. Я мечтаю работать парикмахером, визажистом и делать красивый маникюр, но это еще не точно. А еще я хочу хорошо закончить школу, институт и университет. Я знаю, что это сложно, но я стараюсь быть отличницей и хорошей девочкой. Я хочу стати перукарем. Мені це дуже подобається і в мене це виходить, але мені ще треба вчитися. Я хочу стати паркуристом, бо я люблю рухатися. Паркур – це ти, що стрибаєш на великій відстані та через перешкоди. Це допоможе мені в житті стати сильнішим. Я мрію стати танцюристкою. Хочу поїхати на танці з зірками і перемогти там. Я зроблю все, щоб досягти своєї мети та здійснити свою мрію. Я мрію стати футболістом. Я хочу стати дуже знаменитим, щоб мене знали по всій планеті. Я хочу заробити багато грошей, але гроші – це не головне. Я просто хочу грати в цю гру. Я мрію працювати в салоні краси, як моя матуся. Бути візажистом, перукарем та робити нігті. Я хочу, щоб всі люди були гарні та щасливі. Я в майбутньому хочу стати перукарем, робити людей гарними та щасливими. Я мрію стати вченим, щоб досліджувати мікроорганізми. Коли получу Нобелівську премію, я її віддам батькам, щоб вони стали багатими.